Питання, яке було піднято жителями села Кушниці з приводу доріг, звичайно, то проблема не лише Кушниці в районі, це і напрямок Чорного Поту, Козгаття, Хмільника, і Ільниці, Білок-Об'їзної дороги. Але справді, якщо говорити про Кушницький напрямок, то питання стоїть остро. Дорога бажає дуже бути кращою. Питання слушне, з виїздом було до громадян. Значить, нами було прийнято рішення разом із керівником ДУ в Іршавському районі про можливий варіант засипки великих ям, які були на дорозі, на дорожному полотні. Станом на сьогоднішній день, я хочу сказати, що і люди відкликнулися нормально, вказали десь і свою допомогу і матеріально, і фізично. Ми вже працюємо другий тиждень, і зараз роботи йдуть при виході із населеного пункту Кушниці. Початок робіт був початий з кордону Свалявського району, і сьогодні ми практично виходимо за село. Якщо все буде проходити, скажімо так, в нашу користь, будуть погодні відповідні умови, тому що тиждень практично падав дощ, роботи не проводилися, і самі селяни не хотіли, щоб ті роботи проводилися у несприятливі погодні умови, які б не давали можливість якісно зробити роботу хоча б з того матеріалу, який є. То десь був невеличкий перерив, але сьогодні роботи продовжуються. І якщо все буде нормально, ми думаємо, що до завершення цього тижня вийдемо за межі села і будемо десь на кордоні із селом Бронькою.